всю краину я объехал, а жонки не знайшов. Та й з поворотом я обратно к Шебелине я прийшов. Запрягайте, хлопці, коні, коні ворони. Догоняйте моє лето, лето молоде. Як догнали моє літа на новому мості, верніться, моє літо, до мене в гості. А як нам же вернутися до тебе в гості, треба ж було шанувати до молодості.